Хотпаки, аптечки, гуманітарна допомога малозабезпеченим верствам населення, постійна підтримка наших захисників та захисниць. Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» впродовж року не залишалась осторонь проблем української армії, переселенців, біженців та діток. Ще одним значущим і важливим проєктом є проєкт «Антинаркотичний рейд». Його ми робимо разом з Міжнародною антинаркотичною асоціацією. Звісно ж, залучаємо багато студентів, молоді. Саме цей проєкт спрямований на знищення телеграм-каналів, які розповсюджують. Особистий медичний набір або тактичні аптечки, що відповідають стандартам НАТО і є необхідною складовою спорядження будь-якого військовослужбовця. Українська команда Вінниччини за 2023 рік передала на фронт більше тисячі таких одиниць. Протягом 2023 року під підтримці волонтерського штабу «Українська команда» було передано більше тисячі військово-тактичних аптечок для наших воїнів на передовій позиції. Багато корисних справ уже зроблено, і ще багато цікавого та корисного нас чекає попереду у новому 2024 році. Постійні іноземні партнери, а саме французька компанія Doc for Ukraine, які надають гуманітарну допомогу. З першого дня повномасштабної війни підтримують Україну. Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» і надалі продовжує працювати заради нашої спільної перемоги.